Олексій, мабуть, судячи з того, що за 6 секунд до завершення пропустили гол, є певне розчарування. Так, певне розчарування, але незрозуміло, чи то світло завадило воротарю парувати м'яч, чи так майстерно пробили. Але це футбол, інтрига була, ми її дали, бій дали, відіграли 3 м'ячі. Це футбол. Ні, ну це дійсно в другому таймі ви додали. На чому акцентував тренер? За рахунок чого вдалося повернутися у гру? Тренер акцентував на те, щоб ми пресингували наших опонентів, менше панікували, були більш сконцентрованими і більше ударів по воротам, що дало свої результати. Ми забили 3 м'ячі поспіль. Ну все ж таки, за вашою думкою, результат по грі? Результат є результат, судити не мені. Тренер розбере наші помилки, наші переваги, ми будемо вдосконалювати. Ви більше задоволені чи розчаровані? Задоволений. Гра була достойна. Дякую.